Поліція затримала двох підозрюваних у вбивстві 11-річного хлопчика. Правоохоронці встановили, що вони переховувались в одній з квартир у Запоріжжі. Спецназ увірвався в оселю і затримав чоловіків. Нагадаємо, тіло учня школи-інтерната знайшли закопаним у погребі у приватному будинку. Дитину викрали двоє чоловіків. Два тижні тримали у підвалі, а потім вбили. Підозрювані вже мали проблеми із законом. Один із них вже був засуджений за тяжкий злочин на 9 років. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення. У горах в Словаччині загинула туристка з України. 29-річна львів'янка відпочивала у Татрах. Дівчина посковзнулася і впала з висоти 300 метрів. Вона була без свідомості. Інші туристи намагалися її реанімувати, утім не вийшло. Не зміг врятувати українку і лікар санітарної авіації. Рятувальники кажуть, у дівчини було недостатньо спорядження для місцевості, в якій вона перебувала. А в Карпатах врятували іноземця. Поляк травмувався і не міг самостійно спуститися з високогір'я. Про туриста нашим рятувальникам повідомила американська компанія, яка отримала сигнал про допомогу. Вони знайшли постраждалого поблизу гори Піп-Іван і доправили на пошуково-рятувальний пост Ягорник. У горах була заметіль і мороз до мінус 13. У чоловіка незначні обмороження, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. У Рівному злодій прикидався газовиком і обкрадав людей. Як повідомляє поліція, 27-річний шахрай просив впустити його до квартири, аби перевірити систему газопостачання. Він видурював у господарів гроші на заміну лічильників або ж просто крав їх із гаманців, поки ті відволікалися. Всього поцупив понад 500 000 гривень. Завдяки камерам відеоспостереження злодія знайшли і затримали. Тепер він може сісти за грати на термін до 6 років. На Буковині люди побачили підозрілий літак і повідомили поліції. Чуйка їх не підвела. На старому аварійному судні контрабандисти збиралися перевезти товари до Молдови, але не встигли. Трьох українців та одного молдаванина затримали поблизу кордону. План у контрабандистів був дуже ризикований. Їхній літак був списаний і практично непридатний для польотів. На ньому вони запросто могли розбитися, інформує поліція. У Черкасах та в Миколаєві деякі школи перевели на дистанційне навчання. Про це повідомили міські чиновники. Кажуть, змушені були піти на такий крок через постійні замінування навчальних закладів. Повідомлення про закладену вибухівку отримують вже тиждень, ледь не щодня. В таких умовах організувати навчальний процес практично неможливо. Коли учні повернуться за парти, невідомо.